Вітаю вас, друзі. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні другий день поспіль спілкування з істориками, тому, відповідно, я від цього отримую величезне задоволення, бо, знаєте, напевно, в часи величезних збурень це дуже круто, коли можна поговорити з тими людьми, які можуть над цим, так би мовити, трошки припіднятися, окинути оком не тільки те, що відбувається прямо зараз, а й, в принципі, зрозуміти певні загальні тенденції, певні загальні якісь речі, які можуть вимірювати сотнями років, а може навіть і тисячами років. Ну, власне, враховуючи, що ми сьогодні будемо говорити з людиною, яка запропонувала одна з найцікавіших, я б сказав, трактувань, в принципі, особливостей української історії, я б назвав це, напевно, так, концепцію так званого мультифронтиру, тобто такого собі величезного фронтиру з трьох сторін, по великому рахунку, коли ми знаходимося постійно на кордоні між лісом і степом, між північю і півднем, і між заходом і сходом. І оце фактично постійно обумовлює нашу історію. Ну, якщо дуже коротко і примітивно пояснити, про що йде мова. Ну, уважні слухачі, напевно, і глядачі вже зрозуміли, що мова йде про дуже відомого українського історика Сергія Громенка. Вітаю вас, пане Сергію. Привіт. Я думаю, що багато хто хоче припіднятися, власне, над сучасністю українською. Я про себе можу сказати, що я не запропонував концепцію, я лише запропонував назву цієї концепції. А так, що дякувати Богові, близько 100 років українські історики роздумують над тим, щоб правильно описати історію України, як в такому трикутнику між всіма і всіма. Але, Сергію, я тобі скажу, що, знаєш, твоя звитяга тут полягає в тому, що правильно окреслити річ і назвати її, це по великому рахунку її винайти. Так що, вибачте, тут, будь ласка, не применшуй своїх здобутків. Це насправді дуже важлива історія. І цей термін, він мені здається дуже важливим, чому я тепер його пхаю постійно, як, знаєш, як дурачок дізнається нове слово, він постійно починає використовувати. Тут це про мене зараз. І про слово мультифронтир. Мені дуже подобається, сорі. Тому я, вибач, буду використовувати з посиланням на тебе, звичайно, якомога ширше. Але я насправді далеко не тільки про це хотів поговорити. От вчора ми з паном Олексієм Сокирком, небезвідомим тобі, дуже цікаво там намагалися поспілкуватися на тему, яка мене дуже злякала, якщо чесно, тему, грубо кажучи, того, чому не вийшло свого часу у козаків, умовно кажучи, Гетьманщини і так далі. І ми коли сіли розбиратися так от в деяких цікавих речах, мені аж, знаєш, нижче спини похололо від того, наскільки це схоже на те, що відбувалось зараз в Україні. Що буде далі, не знаю, але в принципі я вважаю, що 24 лютого вже, в принципі, оцей от багато в чому сценарій зламало, але власне, і от я хотів з тобою поговорити спочатку от про що. Задати тобі питання, чи не здається тобі, що от якщо от іти за цією точкою зору, що історія розвивається по спіралі, так би мовити, що те, що зараз відбувається, в принципі, між Росією і Україною і, в принципі, в Східній Європі, це такий собі парафраз того, що було років 300 тому, тобто історія зробила величезне коло, Російська імперія довела свою неадекватність, там Німецької імперії нема, Турецької імперії нема, Австро-Угорської імперії нема, там пу-пу-пу-пу-пу, і по великому рахунку ми знову зайшли на оце велике коло якесь неолівонської війни і так далі. От якщо ти в цілому от оцінити те, що зараз відбувається останні, там, не знаю, років, скільки ти вже сам скажи, от все тут і до чого це все приблизно може призвести, якщо от такими величезними, гігантськими часовими межами мислити? Вибач за таке довге питання, тобі слово. Все нормально. Якщо ми говоримо про теперішню Україну, то очевидно, що ми зараз знаходимося на тій гілці спіралі, яка відповідає не так подіям 300-літньої давнини, як подіям 100-літньої давнини, а от якраз події 100-літньої давнини – це той самий парафраз того, що відбувалося 350-400 років. Тому з цієї точки зору ми можемо побачити певні там закономірності, певні збіги і відмінності, і можемо справді припустити, що за таких-то і таких-то тенденцій впродовж якогось там найближчого часу. Ну, історичний час найближчий, це дуже грубо сказано, там крок 10-12 років – це мінімум, менше просто не виднося, але можна припускати, що так-то наша ситуація закінчиться тим-то і тим-то. І з цієї точки зору, безумовно, я можу спробувати накреслити такий маршрут оцих трьох останніх витків спіралі, коли Російська імперія в принципі з'явилася на світ Божий завдяки поглинанню України. Тобто, якщо ми подивимося на ситуацію до середини 17 століття, то
Там очевидно, що головною домінантою в Східній Європі, в Центрально-Східній Європі, є Річ Посполита, і не в останню чергу, тому що в ній знаходиться Україна. І не тільки з демографічної точки зору, не тільки з військової точки зору, але й з точки зору такого внутрішнього балансу. Держава дуже різноманітна, вона офіційно називається двох народів, польського і литовського, але зважати на права народу руського теж доводиться і на права князів, як у шляхти, і на права козаків, хочеш не хочеш, доводиться зважати. І зрештою, от Річ Посполита, доки в ній є Україна, тріумфує і над Московією, і над Османською імперією, а з Заходу, в принципі, ніхто не наважується кинути вид. А, і над Швецією теж зрозуміло, а з Заходу ніхто не наважується кинути вид. Російська імперія, точніше Московія, спокушає українські еліти козацькі, не тільки Хмельницького, а взагалі всю цю про східну еліту спокушає союзом, а потім там за 100 років поглинає. Очевидно, Росія стає найголовнішою з цих всіх країн. Східній Європі і тріумфує і над Османською імперією, і над Швецією, і над Річчю Посполитою, зрештою. І коли в 1914 році стається так, що Україна перетворюється на поле бою, а потім в 17-му році фактично відпадає від Росії, то Росія перестає бути тією головною потугою в Східній Європі, якою вона стала. І таким чином завершується оце коло піднесення Московії, Росії, Романових. І в принципі, якщо би країна розвивалася, якщо б взагалі в Східній Європі все розвивалося так, як мало б розвиватися, за логічним трендом, то Російська імперія зазнала б тієї самої долі, що Османська імперія, що Австро-Угорська, що Німецька. Тобто вона б розвалилася на більше чи менше частини, якась, можливо, потім би відбулася консолідація на національних основах в центрі Московії, але це той випадок, коли прилетів навіть не чорний лебідь. В 17-му році в Східну Європу прилетів чорний дракон, більшовики з їхньою ультрареволюційною ідеологією. Це вже навіть не стільки там політична ідеологія, скільки там релігійне таке явище, фактично сектантство. І завдяки магії, цього магії більшовизму, ми замість того, вся Східна Європа, замість того, щоб розвиватися правильним шляхом, там, таким, яким умовно, там, скажімо, розвивалася Південна Америка після визволення з-під влади Іспанії, ми зайшли на нове коло. Почалося нове коло піднесення російського імперіалізму тільки тепер на основі цієї червоної більшовицької магії. І кадавр цей, Радянський Союз, був не надто життєздатний, він прожив 74 роки, напився море крові і розвалився. І ми в результаті восени, взимку 91-го року, фактично вивалилися в резонанс, вийшли на ту саму точку, в якій починали це коло восени, взимку 1917 року. І зрештою, ми дещо дізналися про себе. Українців, ми пройшли великі випробування, ми були значно кращі. Оця нова Україна після 91-го року прожила більше, ніж Україна після 17-го. Але в Росії все одно країна, яка просто притягує до себе чорних лебедів, і не лебідь, чорний носорог. Цей Путін з його путінізмом, ідеєю вставання з колін і тому подібне. І Путін знову, замість того, щоб там просто жиріти на своїх нафтових харчах і жити, відпочивати в Геленджику, з ким він там хоче відпочивати, він вирішив, що цього недостатньо, що для утримання влади треба ще якихось зовнішньополітичних здобутків. І фактично ми зараз заходимо на друге штрафне коло. От коло Російської імперії 17-19 століття, це було нормальний історичний процес. В 20 столітті в нас було перше штрафне коло, а зараз ми зайшли на друге штрафне. На наше щастя, кожне з цих кіл менше і легше.
я думаю, що друге штрафне коло буде вже для нас точно останнім, вже після середини 21-го століття в Росії вже в принципі ніколи не буде сил для того, щоб пробувати нав'язати свою волю Україні. От приблизно так. Ну, до речі, те ж саме питання, яке я завжди задаю всім історикам, і та й політологам теж цікава твоя точка зору. Я з 14-го року кажу, з моменту, коли твій рідний Крим захопили, що насправді Путін обов'язково, коли здохне, буде визнаний найгіршим правителем Росії з часів, ну, я не знаю, з ким його можна порівняти. От, напевно, можна з Миколою Першим, до речі, якого він дуже любить дійсно порівняти, тому що насправді цей долбодятел, реально ж він на 30 років, по суті, взяв, законсервував Росію, і саме цих 30 років Росії потім не вистачило. Слава тобі, Господи, в плані розвитку. І що зробив Путін? Ну, ти сказав, чорний лебідь. Ну, насправді... Чорний носоріг. О, пробач, чорний носоріг. Ну, Сарянчик, цьому уроду, по великому рахунку, от випав історичний шанс, якого, мені здається, у Росії, в принципі, ніколи не було за всю її довбану історію. Тобто, коли протягом буквально 5-6 років на Росію впало десь приблизно, за оцінками, трильйона доларів. Тобто, і це те, за що би Росія там мала би віддавати там все своє, там, чи збіжжя раніше, там, хутро, зерно, тепер потім нафту, протягом там, не знаю, 30 років, їм воно прийшло там за 3-4-5. І що зробив цей тупой маленький ублюдок з тими грошима? Він їх клав в армію? Ну, постільки-поскільки. Він їх клав в економіку? Ні. Що він зробив? Він їх просто дав розікрати своїй в цьому оточенню. І тепер все, що з ним відбувається, це дуже смішно. Понятно, що ми самі дебіли, і ми самі винні в тому, що з нами багато в чому відбулося. Але, сорі, коли ця істота намагається переграти Російську імперію, ну, я не знаю, це ж тут воно абсолютно не життєздатне, мені здається. Я впевнений, ти кажеш, середина, я отут, напевно, з тобою не погоджусь. Тобі не здається, що насправді після смерті Путіна, як і після смерті Івана Грозного, як і після смерті Миколи І, Росію очікують досить серйозні пертурбації. Хотілося б все-таки, щоб як після Івана Грозного, не як після Миколи І. Чи ні? Ну, ще був Миколай ІІ, якого в Росії не люблять ще більше. І зрештою, окрім Поклонської, більше він же святий. Ну, от його вшановують царібожники як святого, але в публічному дискурсі з суто політичної точки зору прізвисько цар Тряпка просто так не дається. Власне, за Путіним і Путіна будуть оцінювати так само. От Сталіна оцінюють, ну, приписують, звісно, Черчиллю, але це ж абсолютно маячня про суху і ядерну зброю. А от Путіна будуть оцінювати так, що він до Путіна, до речі, будуть оцінювати так само, як Гітлера. От я багато стикався з тим, що з такими оцінками Гітлера, що якщо б він помер або відійшов від влади до вересня 39-го, він увійшов би в історію як найкращий німецький правитель усіх часів. А от після вересня 39-го року просрав всі полімери. От приблизно так буде з Путіним. Путіна будуть оцінювати до його рішення 24 лютого 22-го року і будуть вважати, що це ох, от він показав всім кузькіну мать, дарма він не зупинився. От що він там, скажімо, замість України Казахстан не обрав? Ну, бо в січні ж 22-го року були такі розмови про Казахстан. А потім будуть казати, ну все, просрав дядька всі полімери, і очевидно, що будуть ненавидіти, і будуть його звинувачувати у всіх своїх бідах, хоча Путін це не стільки вірус, скільки симптом хвороби, ну менше з тим. Очевидно, що я, коли говорю про середину 21-го століття, я ж не маю на увазі от прямо географічно, там хронологічно точно 2050 рік. Я маю на увазі, що зараз Росія увійшла в останнє десятиліття свого існування в тому вигляді, в якому ми його знаємо. Що навіть якщо зараз Путін упорається з цією там кризою цієї війни 22-го, 23-го, 24-го року, навіть якщо він там, умовно кажучи, в 25-му продавить якесь заморожування конфлікту, він все одно від цього не стане жити довше. Він проживе, ну, 10, ну, абсолютно там максимум ще 15 років. І то не факт. І після нього, ну, да, після нього відкриється безліч можливостей, в яких немає тільки одного. Процвітання Росії, там, місця за столом G8, чи там
рівноправне партнерство з Сполученими Штатами чи з Китаєм, цього всього не буде. От через 10-15 років максимум, а можливо раніше, ми зберемося для того, щоб почати проголошувати некрологи в сучасній Росії. Зрештою, чому ні? Ну, хотілося б до цього. Залишилась дрібничка, щоб ми до цього самі дожили. Це інше питання. Як казав наш пророк національний Тарас Григорович, ви, звісно, молодці, що похваляєтеся, що Польщу завалили. Тільки Польща впала і вас придавила. Так що тут треба теж бути обережним. Ну так, да, це теж важливе уточнення. Правда, ти коли про пророка кажеш, думав, ти Леся Подрянського зараз згадаєш, не Тараса Григоровича. А хіба цензура на радіо дозволяє? Мало того, що і на телебаченні, звичайно, ні, але є, звичайно, чарівна пікалка, і тоді навіть найбільш сувора нацрада сидить і нервово смалить, де вони там смалять, я вже не знаю, чи в них там не можна курити, не знаю, що в них там відбувається, менше з ним. Повертаючись до, от, власне, окей, до, якщо до таких великих питань, чому от я постійно, мені приходить в голову от порівняння з подіями саме 400-річної давнини, тому що, я не знаю, мені все-таки Путін дійсно дуже багато в чому нагадує Івана, ну, конечно, до Івана Грозного йому далеко, бо Астрахань і Казань він не брав. От. Хоча Крим взяв, да, сволоч. Ну, якщо так порівнювати. Чечня і Крим, так що вже можна порівнювати. Можна. Ну, супер. Тоді от я чому от вважаю, що от дуже це схоже, ці події, тому що, ну, от прямо от те, що зараз відбувається, це настільки нас нагадує, знаєш, таке поєднання Лівонської війни і всього там, що відбувалося надалі, причому з результатами всього. І я от прямо, знаєш, хочеться от прямо сказати, що, знаєш, ніби Україна зараз виправляє якусь свою історичну велику провину, адже не було би Російської імперії без України в принципі, і плюс українці їм ще й накидали на коленки виглядів Феофана Прокоповича, так би мовити, а що таке взагалі імперія, чому вони імперія, чому ще вони мають право на щось оце все претендувати і так далі. Може, ми таким чином зараз просто виправляємо свою історичну провину перед людством чи щось таке? Можливо, ми спокутуємо не перед людством, а самі перед собою. Зрештою, і навіть не 400-літньої давнини, а 100-літньої давнини, а от 100 ну, років тому ми спокутували події 350-річної давнини. Це наші міжвоєнні публіцисти, кому пощастило жити поза Радянським Союзом, очевидно, здогадувалися, кляли, ну, хто кого, до речі. Петлюру. Ще да, хто Петлюру, а хто і український народ. І зрештою, якраз міжвоєнне 20-ліття дуже, дуже важливо, що зіткнулися в інтелектуальній борні дві концепції – народницька Грушевського і його послідовників, і нова державницька – В'ячеслава Липинського, і потім такий новітній націоналізм Дмитра Донцова, який все-таки був ближчий до державницьких позицій, ніж до класичних народницьких. І от тоді вони в міжвоєнному 20-літті багато розмірковували над тим, хто винуватий і чому так сталося, що українська революція не перемогла, що немає незалежної України. І якраз багато хто сперечався про... Ну, що сперечався? Багато хто тицяв пальцями в Богдана Хмельницького і в його рішення власти союз з Росією. І виходили, до речі, якраз найважливіша там праця Липинського історична з цієї точки зору, так називається, «Україна на переломі» 1657-59, коли він розмірковує, що дарма все-таки від'єдналися від Речі Посполитої, приєдналися до Московії, можливо, інакше було би краще. І зрештою, так, певно, що і було би краще, ну, що вже тепер зробиш? Тобто ми на початку ХХ століття спокутували наш союз з Росією і те, що більшість українського населення не палала бажанням боротися за незалежну Україну. Чому це питання окремої розмови? Тут можна ще й години три говорити, але факт залишається фактом. Більшість українців залишилася поза цією боротьбою націоналістів з комуністами. Потім настали 70 років комуністичного царства. Багато кому з українців режим заляв сала за шкуру. І тому в 91-му році була дещо інша ситуація. І більшість українців вже притомніше ставилися до незалежної України і з меншою прихильністю до Росії. І в принципі за 25 років українська незалежна держава відбулася, стала данністю,
І тому, незважаючи ні на що, вистояли в 14-му році, а вистоявши в 14-му, вистояли в 22-му. Тобто ми тепер, як наші діди 100 років тому спокутували Богдана Хмельницького, так ми зараз спокутуємо, умовно кажучи, Петлюру. І судячи з усього, з другого разу історія все-таки вирішила, що ми цей іспит складемо. Ще він не завтра закінчиться, але здається, що там, де стоять УД і не УД, то нам поставлять все-таки УД. Так ти оптиміст. Ну добре, ми історично, так. Я, наприклад, не дуже, тому що я, наприклад, абсолютно з тобою погоджуюсь з твоїми оцінками, це ми трошки далі поговоримо. В принципі, що найближчі десь 20-30 років людство очікує дуже великі трансформації, і куди ці трансформації заведуть людство, поки що абсолютно не зрозуміло. Зрозуміло тільки одне, що те людство, яке ми знали от до 2015-20 років, воно таким уже не буде. І це не тільки про штучний інтелект і роботів, але й про них теж, в тому числі. Ну, менше з тим, це ми зараз окремо поговоримо. Я от, щоб закінчити, скажімо, якісь там історичні ретроспективи по поводу того, що відбувається і так далі. Твоя точка зору, звідки береться оцей ресентимент західних еліт щодо Росії? Це історія суто цинічно-прагматична, тобто, що там досі Байден апелює до своєї юності, коли коли американська дипломатія з одного боку змогла типа трошки зняти напруження між стосунках між Радянським Союзом і США, а іншою рукою домовилася з Китаєм, щоб Китай мочив Радянський Союз, да? І те ж саме приблизно Байден, я так підозрюю, хотів з Путіним зробити проти Китаю, але трошечки не вийшло. Чим це викликано? Бо я розумію, що ядерна зброя і так далі, але все одно, от з якогось іншого боку я на це дивлюсь, я не можу зрозуміти, чому західний світ досі має якісь, ну хоча б на рівні людей, симпатії до Росії. Це що? Це біла еміграція працює досі, я не знаю, купа цих совітологів, яких наплодили в часи Холодної війни, продовжують за свої кафедри тримати. Що відбувається? От поясни з твоєї точки зору. Дуже важко зазирнути в голову навіть пересічному реднекові, не кажучи вже про Байдена, щоб сказати, що він там насправді думає. Тому я на це дивлюся з інституційної точки зору. І от з інституційної точки зору проблема полягає в тому, що останні 100 плюс років Сполучені Штати завжди, абсолютно не схибуючи, тримаються лінії на єдину неподільну Росію. І якщо ми от якраз відкриємо там період Української революції, ми побачимо, що Сполучені Штати в 18-му році, коли тут у нас бурхливо розвивається українська державність, чітко і недвозначно дають розуміти, що вони визнають незалежність лише Фінляндії і Польщі. І є там в 14 пунктах Вілсона щодо Польщі з виходом до Балтики. А решту країн на території колишньої Російської імперії вони не визнають, визнавати не збираються, не будуть її підтримувати, ніяких дипломатичних стосунків і тому подібні речі. Була одна людина, яка збиралася переломити цей тренд, Вільям Буллет. Він наприкінці 18-го року, на початку 19-го в Москві вів переговори з Леніним. Його була ідея розділити Росію на кілька частин, от по тій лінії фронту, яка там склалася, щоб у білих була своя Росія, у червоних своя Росія, і національні околиці мали свою незалежність. Але йому не вдалося досягти компромісу, тому що спочатку одні не хотіли, там білі не хотіли, бо вірили, що візьмуть Москву і відновлять єдиною неділімою Росію. А потім червоні відмовилися, бо червоні почали відчувати смак перемоги. Мовляв, задушимо білу гадину і світова пролетарська революція. А за єдиним цим винятком Вільяма Буллета американський інстеблішмент завжди тримався єдиної Росії. Коли в 20-30 роки були дуже напружені стосунки Західної Європи з Росією, було в 27-му році була так звана воєнна тривога, коли здавалося, що от-от почнеться війна СРСР з Великобританією, Сполучені Штати стають союзниками Радянському Союзу. Становий хребет радянської економіки, автомобільні заводи, магнітка і навіть пломбір
Це все результати співпраці Америки з Радянським Союзом. Американці будували заводи, так, розбирали їх на частини, везли кораблями в Радянський Союз і в Радянському Союзі збирали з нуля. Тоді Сполучені Штати Америки 30-ті роки, по суті, допомогли Радянському Союзу зробити цю колосальну індустріалізацію. І мало того, я б сказав, що Радянський Союз серйозно приклався фінансово до того, щоб Америка, ну, на гроші, які він фактично викачав, як це називалось на неоязі, з українських селян, на крові українських селян, ну, в принципі, вкачали просто шалені астрономічні бабки в американську економіку. І допомогли, до речі, вийти її з великої депресії. От я так розумію, ми на цьому місці зупинились, правильно, пане Сергію? Саме так. І мова навіть йшла не стільки про гроші, скільки про зерно. Так. Тому що якраз в 30-ті роки, про це в нас менше знають, але в 30-ті роки Сполучені Штати переживали колосальну екологічну катастрофу, так. Яка звалася Пилові казани. Там чверть територій Сполучених Штатів зазнавали постійних засух, постійних атак торнадо. Навіть «Грона гніву» є фільм і книжка присвячена цьому. І в Америці дуже сильно впала продуктивність сільського господарства. І злетіли просто до небес ціни на зерно. А тут Радянський Союз пропонує, ну, не безкоштовно, звісно, але виручав в Західний світ і Сполучені Штати, зокрема. І далі. Це такий другий етап. Третій, очевидно, війна з нацизмом. Здавалося, що, можливо, там президент Рузвельт виїде до своїх співгромадян і скаже, що, мовляв, ну, нарешті два тирани зіткнулися між собою, хай вони там вбивають один одного. Але ні. Рузвельт впрягся за Радянський Союз негайно, організував постачання через ленд-ліз. Зрозуміло, що там далі було. Наприкінці війни там багато хто з радянських чиновників звинувачував американців в залізній завісі, в холодній війні, в протистоянні і тому подібне, але це все маячня. Насправді Сполучені Штати збиралися допомагати Радянському Союзу. Так, план Маршала пропонували. Так, в рамках плану Маршала. І плюс-мінус це там було до 10 мільярдів тодішніх американських доларів. Я зараз думаю, що це 100 десь так, приблизно. А можливо навіть і більше. Але зрештою Сталін тоді настільки увірував у власні сили, що відмовився і навіть готувався до Третьої світової війни зі Сполученими Штатами через Арктику. Ну, менше з тим, от тільки в період там холодної війни було там 50 років протистояння, і те в цей період були як напруження, так і розрядки між Радянським Союзом і Сполученими Штатами. В 91-му році, як ми всі знаємо, тут в Україні це вже стало ознакою хорошого тону бути в курсі таких речей, як приїжджав Джордж Буш старший і вмовляв в Києві не виходити зі складу Радянського Союзу. Промова котлета по-київськи. Нарешті, потім 91-й рік, Радянського Союзу немає все одно. Росія отримує величезні кредити. Росія отримує фактично свій аналог чикагських хлопчиків. Тобто економістів і радників зі Сполучених Штатів, які не дають остаточно розвалитися Росії. Росія всупереч здоровому глузду ще в 90-х роках отримує запрошення до Великої Сімки. Хоча вона ні тоді, ні зараз не відповідає стандартам економічного розвитку для такого партнерства, тим не менше. За Росією зберігають її місце в Радбезі ООН. І багато-багато інших речей. Нарешті в 2008 році, незважаючи на відкриту агресію проти Грузії, Сполучені Штати в лиці президента Обами пропонують Росії перезагрузку. І успішно її втілюють, настільки успішно, що Росія втручається
у війну в Сирії, допомагає режиму Башара Асада, а Сполучені Штати нічого не роблять для того, щоб зупинити Росію. Коротше кажучи, кожному з цих випадків, от я до чого тут все це перерахував і тепер до чого підвожу, в кожному з цих випадків є якісь певні особисті чи конкретні мотиви, мотивації, причини. Десь там, можливо, вважалося, що радянське зерно – це нормальний вихід з депресії. Десь вважалося, може, що Сталін кращий за Гітлера. Можливо, в 91-му році здавалося, що Росія от-от стане демократією і тому подібне. Але які би не були конкретні причини в кожному випадку, за 100 років склалася отака колія, і ефект цієї колії, на жаль, не подоланий до сьогодні. І тут причина не конкретно там в Байдені, а в тому, що от вся інституційна система Сполучених Штатів за 100 років налаштувалася на підтримку єдиної Росії. І вони, на жаль, будуть підтримувати цілісну, єдину, неподільну Росію до тих пір, поки не стане занадто пізно. От ми можемо битися головою в стіну, але поки Росія сама не розвалиться, американці її підштовхувати не будуть. Це та максима, з якою ми, українці, мусимо змиритися і жити, і будувати свою політику з огляду саме на це. Ну, знаєш, мені тільки одне цікаво, чому тут і Росія постійно вважає, що Америка є головний враг. Оце мені, для мене, це слава Богу, що вони так вважають. Хоча, до речі, мені дуже страшно от від чого. Насправді то, по великому рахунку, вся ця Дугінщина і так далі, вони чудово стосунків установили, знаєш, з американськими консерваторами такими релігійного характеру і так далі. У них там чудово прям взаємопонімання. Це слава Богу, що ці дебіли вважають, що американці є головний враг. Це наш порятунок. Бо якби вони в 21-му році домовились, Байден з Путіним, ох, я думаю, в Україні. І причому ми б це одразу не відчули, але просто це б означало, що нас би тихенько передали, так би мовити, під омофору правління Росії. Ну, не знаю, слава Богу, що так не сталося, звісно, страшною ціною, ну, до менше з тим. Добре, а тепер я пропоную перейти до майбутнього, раз ми вже поговорили про минуле. От, дійсно, ти на днях давав дуже цікаве інтерв'ю колезі Дмитру Шурхалу на Радіо Свободі. Якраз от щойно на ефір їхав, його перечитував. Ви там дуже цікаво підняли тему з приводу дійсно наративу історичного, ми з тобою вже про це говорили, але про це варто ще раз поговорити. Тим більше, що ми бачимо, що у Рашки йде процес прям таке самодержав'я, православ'я, народність, побідоносці, всі діла. Знаєш, любить дебілити Миколу І і Миколу III. Миколу І, Олександр III. Видно, що це його такі головні орієнтири з точки зору ідеологічної політики, що все должно бути єдине, один учебник, там один цар, там пу-пу-пу-пу. Ну, тут все ясно, з ними питань нема. А що у нас? Тому що мені здається, до 24 лютого у нас ще було величезна кількість питань, на які купа людей не могли собі відповісти. Зараз ніби пішли якісь дуже хороші процеси, хоча, знову ж таки, от історія з Булгаковим і історія з деколонізацією, підкреслюю, не декомунізацією, а деколонізацією. Тобто, да? Всі розуміють, да, в чому різниця? Бо Росія існувала ж до, от, як ти правильно кажеш, більшовиків, правда? І, знаєш, якби у нас продовжував стояти, наприклад, пам'ятник Олександру І, було б досить дивно. Да? Так от, до чого я веду? Наскільки ну, зараз стояв вже Катерині? Що? Стояв. Ну от власне. І от до чого я веду. З твоєї точки зору, чи наблизились ми до формування якоїсь от чому я з мультифронтиру починав? Якогось єдиного загальноприйнятного концепту погляду на українську історію, який би був виражений в конкретній політиці державних органів, на освітніх всіх структур, школ, університетів і так далі, тому подібне. Бо от у нас є новий закон, люди мають здавати історію України, якщо вони хочуть, наприклад, набути громадянство. Да? Яку саме історію, по якому підручнику, наприклад, ці от іноземці мають вчити? Ну, ти зрозумів, коротше, питання. Прошу, цікаво твої рефлексії, думки з цього приводу дуже почути. Я скажу так. Такої єдиної концепції історії України немає, і цілком можливо, що це на щастя. От уявімо собі, що з якоїсь нехорошої причини в Україні знову буде свій. В Україні, до речі, був свій Мединський. От у нас треба розуміти, що Путін же ж не самостійно всім керує. Путін делегує частину повноважень наближеним особам, і один з його таких воєвод на історичній ділянці фронту, це Володимир Мединський, до речі, народжений в Україні, що абсолютно нормально для теперішньої Росії. А в Україні був свій Володимир Мединський, він зараз підзабутий, але тим не менше звали його і звуть зараз Дмитро Табачник. І от Дмитрій Табачник
з 94-го року, відколи він став головою адміністрації. У Кучми, да. Кучми. І до останніх буквально днів Євромайдану займався тим самим, чим займався Мединський. Він впроваджував історію України по-кучмівськи, яка з одного боку була така народницько прийнятна. Тобто от є український народ, є українська держава, все це прекрасно, але з іншого боку цей наратив, цей конструкт імені Табачника був 100% проросійський. Тобто український народ – братський народ з російським, українська держава – братня народ, держава з Росією. Нам всім треба триматися разом, святкувати день 9 мая. Навіть, незважаючи, от уявімо собі, та ситуація перемагає Ющенка. За Ющенка починаються зміни, не тільки там ті, які викликають усмішки у нас, типу Трипілля, але й доволі серйозні з приводу Голодомору і з Другої світової війни. І якраз Велика Отечественна вперше зникає з підручників. В 10-му році повертається Янукович, повертає Табачника. І перше, що робить Табачник, це відновлює формулювання «Велика Отечественна війна» в шкільних підручниках з історії. Тобто у нас був такий самий Мединський, який зараз в Росії, і він тим займався. От уявімо собі, що у нас є єдина безальтернативна концепція історії України для всіх, зверху донизу, а важелі влади в Україні захоплюють якийсь ворог. Ну от, і тоді ця вся концепція єдина починає працювати проти українського народу на цього ворога. Тому монополізація не завжди добре, і можливо краще, щоб були якісь суперечки в якихось рамках. Ми вже проросійський контент частково викинули за ці рамки, але не до кінця, але все одно дискусії і навіть срачі – це краще, ніж єдиномислія, бо єдиномислія завжди дуже хріново закінчується. Власне, оця моя засаднича теза, що краще вже срачі в Фейсбуці, ніж ходити всім строєм. Ну, з одного боку, ти абсолютно правий, але я маю на увазі, безумовно, просто знаєш, як би ти пояснити. Я дуже щасливий, що нарешті от виросло це нове покоління істориків, що нарешті у нас почали читати Наталю Старченко, тебе, Сокирка і так далі, там дивитися в Ютубі Владлена Мараєва і так далі. Але це, ти ж розумієш, що це зовсім недавно було ще не так. До чого я веду? Одна справа, коли, розумієш, між собою ведуть там цікаву дискусію українські історики, які можуть мати там свою там візію. Хтось вважає, наприклад, там таку постать таку, то той вважає, що той був важливіший. Ти розумієш, що я маю на увазі. А я кажу про якісь засадничі речі, тобто, умовно кажучи, щоб у нас не виникало питання з приводу того, там, чи коли ми виникли, хто ми є, знову ж таки, звідки ми походимо. От, наприклад, найпростіше питання. Річ Посполита Українська, ми можемо вважати Річ Посполиту Українську державу чи ні? А це питання, через яке, наприклад, половина істориків кричить, що ви прокляті подляшники, да, а інша скаже, що ви козаків там не любите. Ти розумієш. Я до чого веду? Хоча б засадничо, ми вже вирішили ці питання, і головне, мені цікавить держава. От держава, розумієш? Тому що історики між собою можуть сратися як завгодно, але хтось має випускати підручники. Хтось ці підручники і для шкіл, і для університетів, і посібники, і методички має апрувити. І це має бути Міністерство освіти. Ти розумієш, до чого я веду. Тим більше, як людина, яка працювала у нас в Інституті національної пам'яті. От це мене дуже хвилює, розумієш? В жодному разі не єдине началі, а от хоча б єдина якась загальна візія. Чи вона є, чи досі у нас якийсь бардак? Я би сказав так, що з точки зору будування шкільних підручників в 2015 році вдалося досягти, можливо це назвати компромісом. Можливо це назвати компромісом, коли з'явилася нова програма. І, безумовно, найкраща програма для шкіл за всі роки її незалежності української. І там були окреслені ті рамки, приблизно те, про що ти говориш, що є цінь, що існування окремої українського народу є абсолютно беззастережним, що наявність української незалежної держави є загальноприйнятною цінністю. Ці твердження творять рамку, всередині якої можуть відбуватися дискусії з приводу різних питань. Шкільні підручники завжди
на покоління відстають від академічних дебатів, це абсолютно нормально, це по всьому світі, але тим не менше, от є рамка, всередині якої ми рухаємося. І закони про декомунізацію дуже серйозно дали такий, ну, підмурівок для будування цих, цих от рамок, меж цієї рамки, де відбуваються дискусії. А те, що дискусії між істориками є і будуть, ну, була Річ Посполита. Це запитання в тому, кого вважати за українця. Що якщо вважати за українця українську шляхту, то безумовно. А тоді які питання? Звісно, українська. Звісно, Річ Посполита може бути державою української шляхти. Тут немає про що сперечатися. А якщо, скажімо, брати, розглядати цю історію з точки зору православного духовництва київського, то тут же починаються питання. Наприклад, жоден київський православний, ну не тільки київський, взагалі український православний єпископ не засідав в Сенаті Річ Посполити. У той час, як всі, ну не всі, звісно, але католицькі єпископи засідали. От тут, ну от є питання. І що написати з цього приводу в підручниках, я думаю, що найкраще викласти ці факти поруч і написати, що от воно було. А давати якихось широкі узагальнення, типу була українською, не була українською, то вже не справа підручників, а скоріше справа історичної публіцистики. І щоб наші глядачі не думали, що це Україна така нещасна відстала країна, яка досі не може там за 25 років дати собі раду з минулим і розставити всі крапки над і в світі. Останні кілька років стало зрозуміло, що жодна держава не застрахована від боротьби з власним минулим. У нас в період там з 14-го, коли впав Ленін, коли перезапустився Інститут національної пам'яті, до 19-го року була така виразна білопальтошна опозиція в академічному середовищі. Не будемо тицяти пальцями в кожного конкретного історика. Деякі остаточно перейшли на російський бік. Хтось втік в Європу від праведного українського гніву. Хтось пристосувався до нових позицій, але тим не менше от була така білопальтошна опозиція, яка казала, що, от, мовляв, історична політика – це недоречно. Історична політика держави – це ознака країн третього світу. Mm-hmm. Що нічого такого робити не треба, втручатися не треба, історики самі собі дадуть раду, а політики тільки от поводяться як ведмеді в чайній лавці. А потім настав 2020 рік. Настала історія з БЛМ в Сполучених Штатах і в Британії, а потім наздогнала Іспанію і історія з перепохуванням Франко. І в одну секунду, ну що таке один рік з історичної точки зору, це одна секунда, і в одну секунду стало зрозуміло, що навіть великі, багаті, заможні, успішні, стабільні країни, в яких вже там по 200 років демократія, ніхрена не застраховані від суперечок про власне минуле. І Україна на цьому тлі виглядає просто ідеально. Нас бої за історію не набували такого масштабу і такої запеклості, як в Америці. І зараз українська нація, з точки зору погляду на власне минуле, значно менш розділена, ніж американська. Це здавалося б до 20-го року абсурдно твердження, але в 24-му році воно абсолютно має місце бути. І тому я можу сказати, що ми, якщо ми не можемо випрацювати якийсь єдиний погляд на наше минуле, хоча б в межах якоїсь однієї рамки, то це абсолютно нормально. Ніхто в світі не може. Тільки росіяни і китайці, і партія спускає зверху ЦУ. А в нас немає партії з ЦУ зверху, от у нас все в порядку. Ну, окей, хоча з приводу Китаю ми ще подивимось, коли вони зайдуть на чергове колосове пекло, на яке вони заходять через кожні 100-200-300 років. Ми побачимо, який у них один погляд на свою історію. У них як не один погляд, який потім закінчиться тим, що 100 мільйонів туди, 100 мільйонів сюди. Ну, ти розумієш. Там своє робити. Зараз. Абсолютно. Останнє питання, це якраз те, через що ми з паном Сергієм свого часу посварились, потім я вирішив, ладно, за мультифронтир пробачу, але не до кінця. Ой, Алферов тебе теж приструнив, так що не треба тут від зі мною.
це про деколонізацію якраз питання, дуже важливе. Чому? Тому що, знову ж таки, понятно, що не тільки про Булгакова йде мова, звичайно, але просто це прямо от свіжий приклад, скільки срачу піднялося, і скільки вибігло реально всяких долбодятів, які кричали, нельзя трогати Булгакова. Я їм перед усім кажу, друзі, подивіться на Рюдьярда Кіплінга, де він народився, в якому місті? Народився він в місті Мумбаї, тоді він Бомбей називався. Індія, папа колоніальний чиновник. І що, індійці його вважають своїм письменником? Почему-то ні. А чому ж ви Булгакова вважаєте українським письменником? У нього, кстати, теж дуже талановиті книжки про Індію були. Мауглі, Шмауглі, всі діла, які проблеми. Ну, я до чого веду? Наскільки українське суспільство повністю готове для деколонізації, для того, щоб, понятно, убрати Леніна, це ясно, хоча би. А от таке, щоб зрозуміти, що... От навіть до приводу Гоголя величезні питання, тому що клас, український письменник, який своїми руками створив класичний малоросійський міф, де українців придумав ці образи, які російська пропаганда до сьогоднішнього дня використовує. Готове українське суспільство до цього? Твоя точка зору. Давай ми відійдемо від суто російської спроби окреслити українське суспільство в щось одне. Та українське суспільство в цілому ніколи не буде готове ні до чого. Це абсолютно нормально, що в нас є різні соціальні групи, які виступають за різні речі, і іноді вони домовляються, а іноді одна, менша, але активніша, просто продавлює інші, як це було з початком декомунізації. Тому що, коли я пам'ятаю, як спочатку міліція українська захищала Леніна, пам'ятник. Потім, коли його все одно звалили і розбили, то були там заклики не допустити ухвалення декомунізаційних законів. І деякі люди, деякі так звані українські історики, писали скарги в Спортлото і в ООН з закликом не дозволити українцям, українському парламенту ухвалити ці закони, бо ж з наступного дня почнуть репресувати ті, хто не любить Бандеру. І от уже понад 10 років ці закони діють, а досі нікого не посадили за нелюбов до Бандери. Іноді мені здається, що абсолютно дарма. Тим не менше, кілька критиків просто втекли з України, так що така ситуація з ними. І от підходимо до питання про деколонізацію. Звісно, не може, так само, як з декомунізацією, не може все українське суспільство бути в один момент готовим до того, щоб прийняти нові правила гри. І українські активісти деколонізаційні мусять продавлювати пасивну інертну більшість. Це абсолютно природній процес. Якщо вже ми говоримо про Булгакова, про Рюдьярда Кіплінга, то безумовно, індійці, туси не вважають його за однозначно свого, але тим не менше через 60 років після оголошення незалежності Індії все-таки в Мумбаї з'явився музей Рюдьярда Кіплінга. Питання, власне, полягає в тому, як саме подавати історію російських літераторів, взагалі російських діячів культури, які діяли на території України. Це ж стосується не тільки Булгаков. Булгаков тут це радше символ, ніж найболючіша проблема. А так то питання є доволі велике. Той самий Микола Пирогов. І от зрештою, якби його мавзолей був не в Вінниці, а в центрі Києва, то через Пирогова так само були би срачі, як через Булгакова. Тому питання не в тому, чи ми всі там однодушно, одностайно українцями відмовляємося від Булгакова, чи навпаки всі там включаємо його в українські літератури. Питання якраз в тому, де як ми розповідаємо про Булгакова в контексті того, що там відбувалося з українською історією на початку ХХ століття. І тут, і це, на жаль, не питання, яке можна там за 15 хвилин висвітлити. Треба розбиратися і дивитися, наскільки там родина Булгакова ставилася нейтрально чи там прихильно до українського руху, чому, власне, з самим Булгаковим так не сталося, чому він не був хоча б українофілом. Зрештою... Так він етнічний росіянин, людина, яка до України не мала ніякого... А чому він мав бути українцем? Він був тим, ким він мав бути. За походженням, за переконаннями, за всім. Ніяких претензій до Булгакова в мене нема. У мене претензії до тих, хто цього не розуміє. Я ж зараз не про Булгакова кажу, а про ставлення українців до нього. А це залежить, а українці ставляться до Булгакова зеркально
до того, як Булгаков стався до українців. Тадей Рильський був етнічним поляком. Так, так. І тим не менше, він вибрав для себе українців, він вибрав для себе бути українофілом, а його син Максим Тадеєвич Рильський – українець, український поет. Ми можемо питання ставити до нього, чи правий він був з тим, що він там був комуністом і писав. Але факт залишається фактом. Максим Тадеєвич Рильський – це видатний український поет. Угу. Хоча батько його був етнічний поляк. Так само… Донцов якщо... Руський. О, ну, я навіть не хотів брати такі бронебійні приклади. Власне, я говорив про поетів і літераторів. Можна приїхати в периферію, в колонію з метрополії, і можна бути прихильним до місцевого населення, до цієї землі, можна. І зрештою стати якоюсь частиною їхнього, ну не пантеону, але принаймні їхнього культурного простору. Так от Тадей Рильський, не тільки Тадей Рильський, Володимир Антонович, вчитель. Друже, вибач, я тебе буду перебивати, у нас просто час закінчився. Коротше, робимо висновок, що з деколонізацією у нас попереду ще багато срачів. Ще до хреніща. От, я думаю, це хороший висновок. Дякую тобі дуже за цікаву розмову. Раджу вам, друзі, слідкувати за тим, чим займається Сергій Громенко, тому що в нього дуже багато цікавих досліджень. Так що підпишіться на нього хоча б в Фейсбуці, де він, в принципі, теж публікує свої всі тези. Дякую тобі за розмову, Сергій Громенко, відомий український історик. Дякую, що дивилися. Побачимось, почуємось.